Йому доводиться годинами не зрушувати з місця, аби зробити вдалий кадр. Запорізький фотохудожник Ігор Лавров 10 років фотографує тварин та краєвиди острова Хортиця. Із собою бере телеоб'єктив, який дозволяє робити якісні світлини на відстані 50-100 метрів. А от яскравий одяг – табу, розповідає фотохудожник. Побачивши, наприклад, оленя чи козулю, намагається бути непомітним, аби вони не злякалися та не втекли. Я маю сам перший побачити диких тварин і потім вже шукати або засідку, або там спланувати їхні дії, куди вони можуть спрямувати, і потім там, пересуваючись по лісу, на опередження сісти на якійсь тропі і чекати, поки вони вийдуть або підійдуть. Фотохудожник каже, аби зробити світлину з диким лисеням, довелося чекати у засідці. Підійти до них дуже важко, щоб вони не поховалися. Я їх злякав, і задля того, щоб дочекатись, коли вони вже вийдуть з нори, довелося чекати 6 годин. І вже потім, коли я дочекався, коли вже настане той момент, коли вони заспокояться і вийдуть з нори, вони почали гратися, забавлятися. Один там чухався. Ігор Лавров розповідає, фотографує саме на Хортиці, адже захоплюється красою острова, розмаїттям ландшафтів та видів тварин. Чудовий момент. Зараз вийшло сонечко і будемо робити якісь гарні кадри. Почалась гра світла і тіні, тому це треба використовувати. І саме в цей момент ми можемо зробити якісь чудові кадри. На фотополювання зазвичай вибираються взимку, навесні та восени, каже Ігор Лавров. З одного такого походу робить до 1000 кадрів. Із них світ можуть побачити декілька. Є вибір, на який я дуже звертаю увагу. Це може бути якийсь момент, коли там просто змінився настрій, і олень там в один момент лизнув щось або показав язика, і це відбувається в лічені секунди. Тому, а саме ці моменти, вони дуже цікаві. Найкращі 12 світлин, створені переважно цьогоріч, Ігор Лавров опублікував у авторському календарі під назвою «Заповідна Хортиця». На одній зі сторінок – дике лисеня, якого терпляче дочекався. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.